Я тут працюю, я знаю, чого я працюю. Я допомагаю старій жінці, вона допомагає мені. А я допомагаю своїм дітям. Оцей трикутник, який не можна розірвати. Порозпадалися сім'ї. Порозпадалися сім'ї дуже багато. Діти виросли, діти без мене. Тепер ростуть внуки, теж без мене. Ну не знаю, не знаю. Не мама я. А як ви думаєте без дітей? Як ви думаєте без дітей? Але і тут вже привикла. Я вже привикла.